Доброго вечора всім, хто дивиться телеканал АТР. Мене звати Юлія Рябчун. Ми продовжуємо наш інформаційний ефір. В студії у мене гість, екс-депутат Верховної Ради Єгор Фірсов. І ми обговорюємо ситуацію на Донбасі. Події там сьогодні загострилися. Про це ми будемо говорити трошки пізніше, про те, що відбувається наразі у Луганську. А починаємо ми з законопроекту про реінтеграцію Донбасу, який вже пройшов перше скликання і пройшов комітет, який рекомендував його до другого скликання. А сьогодні спікер Ради Андрій Парубій зробив таку заяву. Він сказав, що реінтеграцію приймуть вже на початку грудня, тобто до 8 грудня ми вже можемо отримати рішення Верховної Ради стосовно цього законопроекту. Пане Єгор, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи бачили ви останній варіант? Я знаю, там було дуже багато правок. Що там є і чого немає? Ну, всіх вітаю в першу чергу. Ви знаєте, ну давайте так, дуже складно говорити, взагалі, бо законопроект змістовний. Треба сказати, що дуже і дуже багато правок. Якщо я не помиляюсь, незважаючи на те, що сам законопроект разом з пояснювальною запискою там 28 сторінок, тобто він невеличкий. Але комітет, можу помилятися, але там більше 1000 поправок. Тобто дуже і дуже багато. Біля 800, мені здається, правок було внесено. Ну, я знаю про тисячі. Тобто, у будь-якому разі дуже і дуже багато. І просто аналізувати кожну правку, це не вистачить нашого ефіру. Якщо говорити просто загалом, я знаю, що пройшла правка, наприклад, про дату окупації. Це дуже важливо, так. Про те, що ви знаєте, що не було дати окупації. На жаль, не пройшла правка, але вона все ж таки є, про визнання Росії саме окупантом, бо Росія є агресором. Для того, щоб розірвати дипломатичні відносини. 100%, так. Плюс до цього була поправка щодо розірвання дипломатичних відносин, але, на жаль, комітет, як я знаю, її не підтримав. І, скоріш за все, її не буде підтримана у Верховній Раді. На жаль, як на мене, як на погляд нашої організації, альтернатива. Ми за те, щоб цей законопроект вміщав в собі цю норму про розірвання дипломатичних відносин, і так далі, і про створення візового режиму з Росією. Ось. І що ще було з такого? Ви знаєте також, напевно, що правка про Крим, також, тобто не правка, а згадування в цьому законопроекті про Крим також є. Але стосовно Криму, там дещо інша ситуація. І є спеціальний законопроект, прийнятий ще Верховною Радою минулого скликання, який так чи інакше регулює питання Криму, декларативно чи ні, але це питання врегульоване. Питання Донбасу взагалі не врегульоване. Тобто, якщо ми подивимося на закони, в нас немає ні війни, ні окупації, тобто взагалі нічого. Скажіть, будь ласка, але можемо ми робити такий висновок, що депутати нарешті вже дійшли згоди стосовно цього законопроекту? Тобто, якщо його вже рекомендував комітет, то він вже отримає більшість у залі? Ні, я б так не сказав. Чому? Тому що, дивіться, з одного боку, це, скажімо так, законопроект президентський, так? Президент, якщо це президентський проект, то, як правило, рішення там і Блок Петра Порошенка, і Народний фронт приймає. Тобто більшість, 226, так чи інакше вони можуть скласти. Але все ж таки є деякі змістовні запитання, так? І я б не був на 100% впевнений, що ось цей законопроект у Верховній Раді буде прийнятий. Треба тут глядачам просто сказати, що коли президент подавав цей законопроект, було два законопроекти. Так? Один, називаємо коротко його, про реінтеграцію, другий про продовження закону про можливу амністію бойовикам. Ви знаєте це, так? І ось для президента стратегічно було важливо, щоб цей саме другий законопроект був прийнятий. Перший, на мою думку, був як ширма, тобто для відводу очей, нібито ось ми опікуємося питанням Донбасу, 3 роки пройшло, нічого страшного, але ось ми подаємо законопроект. І ось цей законопроект про амністію, він пройшов, Рада його прийняла. І тут далі вже інші технічні речі. Я можу сказати, давайте, в нас не дуже багато часу, що мало бути ще в цьому законопроекті. Так? Перше, наприклад, історія, ось, можливо, нас зараз дивляться, точно дивляться люди в Криму, а можливо, на окупованому Донбасі. Так? Треба відповідати на питання, кого ми збираємося, якщо ми звільнимо ту територію, реінтегруємо її, наказувати
кого не можемо наказувати. Наприклад, я знаю людей, бізнесменів, які бояться, що Україна прийде на Тобто ту ви маєте на територію. увазі питання амністії? Питання амністії, так. І питання амністії так чи інакше чітко не врегульовано. І мені здається, ми повинні надати чіткий сигнал, що ось людей, які брали зброю і здійснювали тяжкі, особливо тяжкі, ми будемо карати. Так, будемо карати, це наша принципова позиція. Але людей, умовно, які там керували там, якимись маленькими підприємствами, в тому числі і комунальними. Тобто людям треба було якось жити, так? Чи вчителі, комунальщики і так далі. Пане Єгор, дивіться, а на тлі ось цього обговорення реінтеграції Донбасу сьогодні у Луганську, взагалі якісь безпрецедентні події, там таке трапилося загострення зранку, як ми всі бачили зі ЗМІ, центр міста був перекритий озброєними людьми з БТРами, вони перекрили прохід взагалі по вулицям, а спочатку не було ніяких коментарів, а потім вже на сайті так званого голови ЛНР з'явилися якісь роз'яснення. Давайте подивимося, в нас є сюжет на цю тему, подивимося, як це відбувалося. Сотрудники Беркута пояснили, что у них приказ... Проехал мимо, но с людьми. Мы работаем совместно с сотрудниками Беркута. Вы работаете совместно с сотрудниками Беркута. А кто вы не скажете, да? Территория находится Принял, доложил. под контролем служб правительственной безопасности, да, но вот данные люди вооруженные прибыли, здесь никаких не объясняют своих действий, для чего они здесь. Единственное, что сказали, блокировать въезд и выезд, подъезд к административным зданиям. То есть люди тоже не могут пройти сейчас? Люди тоже не Гражданским могут нельзя пройти, тоже да. ходить? Никого не будут проверять. А еще расскажите, пожалуйста, как это называется верно? Это учения какие? Совместное учение, Совместные плановые или они, или какие? плановое. Плановые совместные учения. Для меня непонятна цель прибытия этих людей. Здесь мы подошли, представились, объяснили, что они блокировали улицу, попросили объяснить их действия, на что они сослались, что у них приказ из Министерства внутренних дел, значит, блокировать данную улицу, не пропускать, не выпускать никого. Представляться они отказались, опознавательных знаков на них нету. Сотрудники Беркута сказали, что это якобы сотрудники полиции. Вот. Сказали, что сейчас они вызовут сюда своего руководителя, командира, кто отдавал им команды, и он все пояснит. Нам нужно Но подождать, до сих пор еще никого нет. Уже прошло минут 20-30. Приказ главы государства о том, чтобы они покинули данную территорию, сотрудники Беркута и вот непонятные люди выполнять отказались. От ми бачимо, журналісти спочатку намагалися з'ясувати, що відбувається, їм це не вдалося, а потім з'явилася інформація, що ситуація пов'язана з відстороненням з посади Ігоря Корнета. І в нас є також коментар одного з представників так званої ЛНР, це один із керівників так званого МВС ЛНР. Давайте його послухаємо. Технічна якась накладка вийшла. Я думаю, що ми послухаємо цей коментар. Ну і наразі вже ввечері з'явилася така новина, що у центрі міста готується якийсь арешт так званих ватажків так званої ЛНР. Взагалі, що вам відомо з цього приводу? Як можете прокоментувати? Ну, ви знаєте, пані Юлія, я б... Ви сказали просто, що це безпрецедентний такий крок. Я б не сказав, що це безпрецедентний. Ну, мені здається, це дуже-дуже очікувано, да, коли постійно в центрі міста, я маю Донецька і Луганська, ходять озброєні люди, і де такий є режим автомата Калашникова, це дуже прогнозовано. Тільки важко спрогнозувати, коли це буде. Що стосується суті, це розборки між трьома, скажімо так, угруповуваннями. Політичним крилом Суркова, який керує ці, скажімо так, проекти ДНР і ЛНР, так? ФСБшниками, які також мають цей вплив, і МГБ.
Так, оці три структури між собою конкурують. Чому конкурують? Тому що тут дуже великі гроші. Гроші виявляються у чому? У підтримці Росією терористичних організацій. Це в рік це мільярди доларів. Так? І друге це контрабанда. Тобто це дуже і дуже великі гроші. Тому це були такі розборки. Що стосується Плотницького, то саме з ним, скоріш за все, нічого не станеться. Не тому, що він там якась цікава особа, цінна особа. Цінність його виключно полягає в тому, що так чи інакше в мінських перемовинах, в документах є його підпис. Тому він людина для Росії дуже-дуже важлива. Тобто, якщо його не буде, умовно, його там ліквідують або відсторонять, то сам процес мінських перемовин, так, він втрачає легітимність. Тобто люди, по-перше, підписували просто фізичні особи, як ви знаєте, з нашого боку, з українського боку це Кучма, з їхнього боку це Захарченко і Плотницький. Але сам факт того, що Плотницький підписав ці документи, свідчить про те, що, скоріш за все, просто для легітимізації подальшого мінських перемовин, які Росії потрібні, Плотницький буде залишатись просто як така деяка політична фігура. Тобто такого прямого відсторонення, путча, розстрілу Плотницького там, і тобто, так далі. Якщо там відбудеться якийсь так званий військовий переворот, але це вже навіть звучить комічно, як це може вплинути на ситуацію взагалі? Ну, я ж ще раз підкреслюю, що це такі, постійно воюють певні угруповування. Так? Там є люди, наприклад, Суркова. Сурков – це політик з боку Російської Федерації, радник Путіна, який курує ці процеси, який зустрічається з Волкером. Я ж кажу, що є ФСБшники і МГБшники, які також внедряють туди своїх людей, і кожен бореться за, так чи інакше, представництво у цій ЛНР і ДНР, в цих організаціях. Чому підкреслюю? Тому що це великі гроші. Це гроші, які йдуть з Росії на фінансування цих територій, так? І це гроші контрабандні. Тобто це, на вашу думку, такий перерозподіл фінансових потоків? 100%, не більше. Тобто, це 100% це виключна ця. Давайте зараз ми поспілкуємося з журналістом Валентин Торба. Він в курсі того, що відбувається у Луганську. Зараз він нам розкаже свою думку. Пане Валентин, вітаю вас. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, які останні події, що зараз відбувається у Луганську? Ви знаєте, щодо того, що там відбувається в Луганську, всі вже досить відомо. Центр міста певною частиною обесточений, певною частиною без зв'язку, але питання не в цьому. Це абсолютно, скажімо так, технічна операція, коли Росія для того, щоб це не перетворилось в велику біду, велику кров, да, вона просто туди заселяє своїх агентів, свої спецслужби, і таким чином здійснюється операція без шуму і пилі, як у відомому фільмі сказано. Тут питання не в іншому. Що це для нас означає? Ми стільки багато про це говоримо, стільки рефлексій вже про це озвучуємо, що здається, що це як наче щось дивовижне. Насправді нічого там дивовижного не трапляється, це очікувано, і це буде завжди там так, поки там існує правління Кремля. А Кремль буде завжди тримати там свою одну фігуру і противвіз їй тримати іншу фігуру для того, щоб контролювати її. Ось і все. Зараз і буде дивитись, хто сильніше, хто кого з'їсть, і буде робити ставки. Тут нічого ноу-хау ніякого немає, і це буде протягом тривалого часу, поки існує там ця окупація. Тобто ви вважаєте, що всі ці внутрішні розборки, вони взагалі ніяк не вплинуть на ситуацію з Україною і з Донбасом? Ніяк не вплинуть, абсолютно. Більш того, нам навпаки невигідно, щоб там залишалася якась одна єдина вертикаль, так, гіпотетично. Але насправді буде там одна єдина вертикаль, чи буде там кілька вертикалей. Вони зачистили всіх, хто був реально зайвий, вони зачистили ще в 2015 році.
Зараз ті, хто залишились, ну що, ну є там, так, да, силовики і, так би, крило силовиків і крило Плотницького. Ну, будуть вони один з одним там бештатись, якось якісь там мати розборки. Ну що, хтось з них переможе, хтось може переможе третій. Ми ще цього не знаємо, але питання, що для нас, для України, для соборності це може значити? Нічого ровним чином. Так, дякую, пане Валентин. Я вас почула. Дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, в студії у мене екснардеп Єгор Фірсов. Пане Єгор, дивіться, ось відбулася ще одна подія. Замглави спеціальної місії ОБСЄ Олександр Хук. Він зустрівся з ватажком так званої ЛНР Ігорем Олександром, вибачте, Плотніцьким. І це теж, мені здається, дуже дивна подія, тому що це перша зустріч Хуга і Плотніцького за весь цей час. Чи не здається вам, що це ну, якось легалізує Плотніцького? Ну, давайте так. Ну, я, по-перше, прокоментую Валентина, поважного журналіста, який, до речі, також з Луганщини, а зараз працює у газеті «День». Просто Валентин сказав, що Кремль буде дивитись, хто сильніший, вже приймати певні рішення. Ні, такого не буде, що Кремль просто буде дивитись, і є певні там самостійні чи напівсамостійні угруповання, які між собою воюють. Ні. Підкреслюю, що кожне угруповання має в Росії свого куратора. Чи це Сурковське угруповання, чи курація, чи це ФСБшна, чи МГБшна. Тобто таких стихійних, ідеологічних якихось угруповань на тій території немає. Коли вони там хоч якось десь плюс-мінус були неконтрольовані, їх просто прибирали. Згадайте, купа лідерів була, де вона зараз? Спочатку був Губарєв, ну, наприклад, Донецьку, де зараз Губарєв, такий собі, типу, народний губернатор. Його відсторонили, тому що він зробив свою справу колись, так, для Росії, я маю на увазі, його відсторонили. Далі був Ігор Безлєр, значить, був Біас в Горлівці, який, ну, керував терористичною організацією. Де він зараз? Його немає. Тобто дуже було багато, ну, на жаль, відомих таких лідерів, які були на слуху, але Росія їх певний час прибирала, коли вони робили свою справу і були вже невигідні, або ліквідовували, або чисто відстороняли. Ось, і тому якихось самостійних ну, угруповань там немає. Що стосується ОБСЄ, ну, ОБСЄ така організація, яка вимушена так чи інакше співпрацювати з цією територією, це все ж таки моніторингова організація. Ну, якщо хочете, вважаєте, що це такі офіційні журналісти, да, які просто нотують, що там коїться, і відправляють свої нотатки там в вище керівництво. Скільки обстрілів, які порушення і так далі. Фактично їх, ну, скажімо так, місія чи ефективність, вона, звичайно, ну, дуже мінімальна, сводиться до нулю. Більше того, в цій місії є й дуже багато росіян, і взагалі ця місія уникає від прямих таких і чітких якихось заяв. Наприклад, ви дуже мало можете почути від цієї місії заяв стосовно заручників. Хоча дуже є ситуація критична, більше 100 людей, якщо бути точним, це 154 людини, які зараз перебувають за ґратами на тій території, так? І тут на ОБСЄ повинна була покладатись місія, що хоча б, ну, ви розумієте, що таке та територія? Тобто це взагалі не цивілізований світ. Тобто не зрозуміло, в яких умовах перебувають полонені, так? Чи є доступ в них, наприклад, лікарів і так далі. І тут хоча б ОБСЄ мало б тиснути на ватажків і хоча б мати вплив на те, щоб якось дійти до полонених. Але, на жаль, ОБСЄ, ну, так, відступає від цих заяв і робить вигляд, що вони тут не до чого. Бачите, але ж їх задача не тиснути, а моніторити, і вони виконують свою місію. Це ж моніторингова місія. Моніторингова. А давайте просто запитаємо, чи знаємо ми, в яких умовах перебувають зараз наші українські полонені? Це українські громадяни, які так чи інакше, як правило, постраждали за свою позицію проукраїнську. Там, наприклад, відомий на весь світ релігіовед, релігіознавець, філософ Ігор Козловський. Просто за ґратами. Його посадили не за що, кажуть, що він типу шпигун. Дуже відомий журналіст Станіслав Асєєв, який писав в «Українській правді», «Дзеркало тижню» і так далі. Невідомо, в яких він умовах зараз. Ми знаємо тільки із джерело єдине – це його мати, яка не знає, що робити, каже, що син хворіє.
Росії. І хоча це моніторингова місія, вона могла б прийти і подивитись, в яких умовах так промоніторити, в яких умовах полонені. Але вона чомусь це не робить. І це для нас дуже погано. І українському боці і українській мінській підгрупі про це треба казати, щоб тиснути таким чином ми на ОБСЄ, щоб вона робила більше заяви і більше моніторингу з боку ДНР ЛНР. Ну, дивіться, давайте повернемося все ж таки до зустрічі Хуга і Ігоря Плотницького. В нас є відео, те, що заявив Олександр Хуг після цієї зустрічі. Давайте подивимося. The OSCE Special Monitoring Mission is meeting with all stakeholders. Моніторингова місія ОБСЄ зустрічається зі всіма залученими в конфлікт, у тому числі зустрічалася із Плотницьким. На зустрічі обговорювалося питання безпеки наших співробітників, а також наші висновки за підсумками спостереження за дотриманням мінських угод. Моніторингова місія ОБСЄ має мандат на сприяння в організації діалогу і нормалізації ситуації в Україні. Для цього ми і вступили в діалог з Плотницьким, для того, щоб з'ясувати міру виконання мінських угод, під якими є і його підпис. А також, як я вже згадував, обговорити безпеку наших співробітників, що працюють на непідконтрольних уряду територіях. Ми обговорювали необхідність надання співробітникам місії повної свободи пересувань, включаючи доступ до неконтрольованих ділянок кордону з Російською Федерацією, а також створення нового офісу в тому регіоні. Звичайно, йшлося і про людей, що живуть в зоні конфлікту, про гуманітарну ситуацію там. Зокрема, ситуація в станиці Луганської також обговорювалася нами. Діалог, за яким стоїть місія ОБСЄ, повинен допомогти в нормалізації ситуації. Абсолютно точно, цей конфлікт може бути вирішений лише через діалог. Ми закликаємо до діалогу кожного, хто зацікавлений в нормалізації ситуації в Україні, і ми сподіваємося, що кожен, хто бере участь в цьому діалозі, робить це з добрих спонук. Місія закликає до діалогу тих, хто знаходиться в Донецькій області і будь-яких інших регіонах України. Ну, ось ми почули, що головна тема обговорення з Плотницьким – це все ж таки був доступ членів місії ОБСЄ безперешкодний до будь-яких об'єктів на окупованому Донбасі. Тобто, по-перше, за все йшлося про роботу місії. Ну, дивіться, робота місії, як зазначив Хуг, це моніторинг дотримання виконання мінських перемовин, так? Що таке мінські перемовини? Основні пункти, я нагадаю, це найголовніше – це припинення вогню. І тут, якщо місія зробить все, що завгодно, щоб обстрілів, наприклад, там Авдіївки і так далі, тієї території, яка постійно кожен день потерпає від вогню, стало менше, це їх завдання. Якщо вони зроблять все можливе, щоб подивитись, як наші полонені почувають себе, а я нагадаю, що обмін всіх на всіх, це є прописано в мінських перемовинах. І вже більше 14 місяців жодного полоненого не було обміняно. Більше 14 місяців. Тому якщо місія хоча б оці 3 вимоги буде якось робити все, щоб це виконати, так, це припинення вогню і якось сприяння в обміну заручників, щоб ми розуміли. Що я до чого? Добре. Пусть зустрічаються з ким завгодно, якщо це буде спонукати якось нашому силу. Дивіться, з останніх новин мені підказує редактор, що зараз з'явилася інформація, у Луганськ приїхала велика військова колона з машин. Про це повідомляє у своєму твіттері журналіст Блінкет Ерік Толер. Він посилається на відео місцевих журналістів. І не зовсім зрозуміло, що там готується. Може, це буде якийсь озброєний переворот. Це дивно звучить, але ж це так. І взагалі, як можуть, на вашу думку, розвиватися події далі? Ну, я ж кажу, що, по-перше, це очікувано, по-друге, це... збройного перевороту там немає, бо це і так... Озброєне групування. Озброєне групування, так. І тут така просто дисонанс такий. Те, що Плотницький зустрічався з Хуком, і те, що під Мінським протоколом, перед Мінськими документами стоїть підпис Плотницького, це просто говорить про те, що Росія буде намагатись зберегти Плотницького як політичну фігуру, відсторонять його від контрабанди, від фінансових потоків і так далі. Це вже інша тема, вона кулуарна. І, на жаль, я підкреслюю, що
Україні це ніяк не Так, я вас або почула вже, не пане Ігор. У допоможе, нас не так або багато часу. Давайте ще наостанок я хочу вас запитати. Ось прийняття цього законопроекту про реінтеграцію Донбасу. Як швидко воно здатне покращити ситуацію? Взагалі, чи здатне? Дивіться, фактично у тому, як приймають цей проєкт, фактично майже ніяк. Тобто, частково норми цього законопроекту вони мали бути прийняті ще в 2014 році. Щодо того, що Росія є агресор, але якщо Рада його окупація і так проголосує далі. на початку грудня? Фактично, це в реінтеграції це ніяк не допоможе, бо цей законопроект містить більшість декларативних позицій. Тобто Добре. вона не вирішує питання. Добре, я почула вашу думку. Дуже дякую вам, що прийшли до нас на ефір. В гостях у нас був екс-депутат Верховної Ради Єгор Фірсов. А нашим глядачам бажаю приємного вечора. Не перемикайтесь, далі буде цікаво.